Я як людина вважаю, що краса, мистецтво, любов – от такі категорії врятують світ. Кілька років тому я зробив школу дитячого театру. Сімнадцятого лютого, коли почали вбивати людей, тоді, власне, і був той переломний момент, в який ти розумієш, що відстежувати, допомагати там, якимось іншим чином, окрім власної присутності, неможливо. Це те, що треба робити. Комусь треба робити цю роботу. Ми хочемо збудувати нашу державу. Ми боремось за неї. Серед моїх побратимів я не знаю ні одного, хто отримує задоволення від того, що він робить. Ні однієї людини. Ми вимушені руйнівники. На початку війни жоден десантник ВДВ не міг собі навіть уявити, як їм доведеться з такими ж ВДВшниками воювати. Власне, термінали аеропорта, вони просто світились від розриву. І ми дивилися, як це просто зрівнюють з землею. Реально було дуже стрьомно. Я ніколи не думав, що ми самі туди попадемо коли-небудь. А коли йдуть обстріли, ти розумієш, що можна поспати. Тому що під обстріли своя ж піхота не піде, правильно? Тільки обстріли, всі заварюють каву, намагаються чайок зробити, якщо є що. Якби це нормально. А от коли обстріл закінчується, всі розуміють, от зараз може бути атака. Уже піхоти. Українці не такі прості, як видається. Можливо, тому стільки зусиль різними імперіями докладено до того, аби ми втратили свою ідентичність. Стільки красти нашу історію. The endlessly fertile black earth. For centuries, Ukraine's blessing, but also its curse. From east to west, the invaders came. First the Mongols, then the Poles, then the Turks, then the Russians. Thank you.
Hungry for grain, hungry for bread, the invaders conquered the land and reaped its harvest. Empire after empire stained the earth with blood and ash. It's not an accident that the Ukrainian national anthem, the first line is, Ukraine has not yet died. Your country is living on the edge if that's how you celebrate your existence. We're still here, we're not dead quite yet. And I remember my grandmother was from central Russian-ruled Ukraine. My grandfather was from western Polish-ruled Ukraine. She was Orthodox, he was Catholic. And one of the most intense debates which raged almost daily around their kitchen table was who repressed us more. In 1932 and 33, Stalin starved to death millions of Ukrainian farmers to crush the country's dream of independence. Millions more were killed during World War II in the Nazi-Soviet battles over Ukraine. Just like Stalin, Hitler thought that Ukraine was a kind of breadbasket that you needed for an empire. The Soviet Union starts when Russia and Ukraine are brought together, and the Soviet Union ends when Russia and Ukraine come apart. Як ви пам'ятаєте, 1 грудня 1991 року відбувся всеукраїнський референдум, який розглянув питання про українську державну незалежність. Проголосувало за незалежність України більше 90% людей, що було загалом вибухом розуміння політичної і історичної ситуації в Україні. Я була дуже така націоналістка, що в ранньому дитинстві і всіх, скажімо, агітувала. Тобто для мене насправді це почалося ще тоді. Я щось чомусь чітко пам'ятаю, як я їду в таксі з мамою, і якраз повинен бути референдум. І я в усю агітую таксиста голосувати за незалежність країни. Оцей саме момент я пам'ятаю. Newly independent Ukraine was a country still ruled by its communist era bosses. And they didn't call themselves communists anymore, but they were still in charge. Я приїхав додому, я добре пригадую момент, коли я відкрив двері. І на телевізорі голова Центральної виборчої комісії, так званий пан Ківалов, оголошує про те, що президентом України обрано Януковича Віктора Федоровича. І пригадую не просто свої відчуття, а те, що я тоді сказав дружині. Це було як зґвалтування всієї нації. Всі знали, що він не є президентом. Всі знали, що за нього не проголосували. Всі знали про те, що в країні є інший президент. Всі знали, що голова Центральної виборчої комісії бреше. І всі вийшли на вулицю. І сказали, ми не дамо себе гвалтувати. І відстояли своє право. Це була революція 4-го року. Тому це була повністю безкровна революція. Чому народ повстав?
Грозка, ми вже в Радянському Союзі були, ми туди більше не підемо. От там мастіть собі голову з вашою Росією і вашим Кремлем, і вашим радянським минулим, і вашим радянським майбутнім. Це ж була боротьба двох світів. Це і є боротьба двох світів. The Orange Revolution was very brave and very promising. What happened next is incredibly disillusioning and very sad. The government that they want comes to power, and it does so badly at actually running the country that Yanukovych, who had failed to become president fraudulently, is then elected as president of Ukraine. День, коли переміг Янукович, був дуже страшним для мене. Я розуміла, що це означає втрату України. Янукович разом з Путіним, я розуміла, що вони будуть проти всього українського. Це була втрата моєї держави. Я розуміла, що буде дуже важко в цій країні. A last minute about turning Ukraine has seen the government suspend a trade pact with the European Union just a week before it was set to be signed. The government has now issued an order calling off parliamentary votes on the deal, saying it will renew active dialogue with Russia. Ukrainian President Viktor Yanukovych refused to sign the deal, despite last-ditch efforts by European leaders to persuade him overnight. That prompted anger. Коли сталася ця подія, коли з'явилася ця новина, це був такий ляпас. Тому що 3 роки нам цю мрію продавали, а потім ось цією заявою публічною відібрали. Я на той момент, будучи вже журналістом, я коментував ці події, висвітлював це. Це було просто запрошення зустрітися. І я вперше задумав, що ми не знаємо, що далі. Я, чесно кажучи, не сподівався, що люди вийдуть. І це був унікальний день. Унікальність його полягає в тому, що в 2004 році, в той самий день, почалась помаранчева революція. Ми хочемо висловити протест проти цього. Ми хочемо жити за європейськими нормальними стандартами, сповідувати європейські цінності. Ну ми ж не робили сплановану акцію. Акція спонтанна, акція обурених громадян цієї країни. Це якраз от суто громадянське суспільство спрацювало. І ще для нас цікаво було, скільки людей відгукнеться саме на заклик в соціальних мережах. Коли я вже прийшов, там було, можливо, десь 100-150 людей. До півночі там було більше 1000 людей. Вночі зібратись просто так, без прапорів, без підготовки, без політичних гасел, без медіа, без взагалі нічого, просто на Фейсбуці, це було нереально. I live not far away from here, so I was able actually to come to Maidan 3 times a day, sometimes 2 times a day, sometimes stay some hours in the night. I liked especially the fact that the students wanted to have non-political protest. And then I became very optimistic, thinking that it's much easier to put a small country in order than a huge country in order. Ми не знаємо, навіщо це робиться. Можливо, хочуть оточити весь Майдан щитами, нас витіснити, і вже щоб на цей Майдан не прийшли знову люди. Ні, будемо стояти, бо Майдан – це символічне місце, його треба втримати. Український повстанче, бою не відступай, а Руанда золотою напої подавай. Український повстанче, бою не відступай, ваші цю нічку останньої зори. Пожали затяті за пеклі бої, а Ленда золотою на бої подавай. Український повстанче бою не відступає. І ви! Ленда золотою на бої подавай.
those who tried to save themselves were caught, thrown to the ground and beaten with sticks. Some of the protesters escaped towards St. Michael's Square. A monk invited them to take refuge in the monastery. They barricaded the door from within. The young people taking refuge in the monastery say they do not intend to go home. And after this morning, they are no longer afraid of anything. Я побачив повідомлення, що вночі був розігнаний студентський майдан, що жорстоко побили студентів. Я припинив відрядження, взяв квиток на найближчий автобус і автобусом приїхав у Київ. Я просто не бачив стільки людей на вулицях Києва, ні в студентську, ні в помаранчеву революцію. Включився, власне, вперше це, коли побили дітей, побили студентів. Оцієї боротьби з неправдою, з несправедливістю. Це точно неправда. Чесно, я вперше таке от, не залишало враження того, що як пуповина, яка зв'язала покоління і цей зв'язок, який проходив постійно. They felt physically dirtied living in Yanukovych's Ukraine. You couldn't live an honorable life, paying bribes, accepting bribes. You had to be corrupt, especially for this younger generation, people who came of age after the Soviet Union had collapsed, people who knew the West. They knew you didn't have to live like that. And a lot of this was, I will not live this way. I refuse to live this way. Отовсюду шли люди. Просто такое ощущение, что если ты сейчас будешь стоять на месте, тебя просто этой волной куда-то сметет, выбросит. И потом они все запели. Я вообще не мог себе представить, что кто-то может вот так вот петь гимн своей страны. Это был такой стейтмент, что мы здесь будем стоять до конца, это наша страна. Мой супруг активно рвался на Майдан. Я ему сказала, что без меня он никуда не поедет. Он нашел себя сразу на Институтской, там ребятам начал помогать устанавливать баррикады. Я пришел в проспелки, записался волонтером в качестве охранника, силовика, командира подразделений будущего. Я туда пришел для того, чтобы... Ну, основное было даже не в политике дело. У меня просто болела душа за тех детей, которых побили. Вот. То есть я понимал, что это просто так безнаказанно оставить нельзя. When you have a revolution, whether peaceful or violent, you have, of course, destruction of so-called peaceful rhythm of life, because you don't know what to expect next, you don't know how the protest will finish, and you don't know whether it is dangerous or not to be next to the protest.
Помню прекрасно, на тот момент еще не было такой уверенности, что нас не смогут вытеснить с Майдана. Ніч, яку я запам'ятав найбільше, яку я вже ніколи не забуду, коли Михайлівський монастир бив на бах. Останній раз Михайлівський монастир бив у набат 8 століть тому, у 1240 році, саме тоді, коли на Київ напали монголо-татари на чолі з ханом Батиєм. Люди хто як. А погода тоді ужасна була, взагалі просто невероятна. Хто як йшов, хто пішком. Кто кого подвозил, кто пытался вызвать такси, кто еще как-то. Было ощущение, что реально весь Киев собрался. Тогда как раз на Институтской пытались прорвать баррикады. Было такое первое столкновение. И однозначно никто не собирался уходить и сдаваться. Все собирались стоять до победного. Вот таким напором они дали очень активно понять, что просто так они не сдадутся. И Беркут был вынужден отступить. Не было каких-то таких серьезных ранений или каких-то травм. Это был первый такой звоночек, что, возможно, все спокойно закончится. Я решил, как бы, участвуя в сутках самообороны, события Майдана полностью поменяли мою личную доктрину относительно этой страны, моего участия в ней. Я решил формировать свою сотню. Да, в максимальный пик у меня было 26 человек, евреев и примазавшихся к ним лиц. И никто вообще ни о чем не спрашивает. Я больше 10 лет проработал раввином. Это была достаточно серьезная карьера до 29 лет на религиозном поприще. Я не видел своего будущего здесь. Это и был тот Майдан, который отвечал на все вопросы об антисемитизме. Могу сказать четко для себя, что Украина стала для меня родной, стала отчизной, стала той страной, за которую мне не страшно отдать свою жизнь. Майдан, эти баррикады, вони дійсно були якимось таким січу, там, табором, де ти знаєш, що тут всі побратими, тут ніхто тебе не висмикне. А там це довкола якийсь такий ворожий табір, де тебе можуть схопити на цьому якраз на перетині між домом і Майданом. Найбільш було жахливо, що зникли люди. Да, ота фраза, що зник, вона в ті дні просто викликала мурашки, тому що ти розумів, що наступним можеш бути ти. Хоча це можна ще пояснити, я поступово входила в цей от режим, да, дуже гострого протистояння. А чоловік мене підтримав тому, що він якось, от, він дуже вірив в мою щасливу зірку.
Якщо щось відбувалося, він каже, це Таня, з нею буде все, все добре. І я вам скажу, що для нього був дуже великий удар, коли це сталося на Бориспільській трасі, от він втратив цю віру. Я виїхала десь о 12 годині з Хрещатика додому. Я дивлюся в дзеркало бокове, бачу, за мною дві машини. Я зразу зрозуміла, що це за мною. І в цей момент з їхньої машини вийшло двоє, пішло до моєї машини, але я рванула. Тобто двох я залишила на трасі. Я вже почала набирати швидкість, щоб відірватися. Мене доганяють знову, і тут я розумію, що я не можу набирати швидкість. Мене стукнули в бік, і моя машина просто туди вилітає. І я розумію, що навіть якщо мене вб'ють, це повинно виглядати таким чином, що це насильницька смерть, це не випадкова аварія. Невідомі нападники жорстоко побили журналістку та громадську активістку Тетяну Чорновіл. Напередодні ввечері вона сама поверталася додому за кермом Бориспільської траси. Її авто спочатку підрізала і протаранила інша машина, а потім звідти... Тетяна Чорновіл told police her car was stopped by a gang of men near Kiev just after midnight. She was dragged from the vehicle, assaulted and left in a ditch. She suffered a broken nose, concussion and numerous bruises. The reporter had just published an article on the personal wealth of Ukraine's interior minister. Конкретно вказати, ну дивіться, вказати зараз конкретно, що це хтось, там, наприклад, Пшонка, Захарченко, Медведчук, там, Янукович. Я думаю, ми до того схиляємося, що це однозначно хтось з фігурантів і журналістських розслідувань. Іншої моделі зупинки цієї боротьби, ніж криваве придушення і розстріли, в російському менталітеті не буває. І вони думали, що вони залякають людей, що всі розбіжаться. А сталося точно сюди навпаки. І реакцією влади, замість того, щоб визнати якусь провину, можливо, заспокоїти ситуацію, вони натомість вирішили політично обіграти і виштовхнути всіх цих людей поза межі закону взагалі. Ukrainian members of parliament on Thursday voted for a draft law that threatens fundamental freedoms, including the right to assembly. Opposition members tried to block the vote, but failed. І закони 16 січня – це було такий ляпас, і вас можуть заарештувати, посадити за будь-які прояви публічного протесту. Заборонялось ходити в балаклавах, заборонялось зберігати екстремістську інформацію, хоча що це означає, ніхто не знав. Коли були прийняті закони, мені було зрозуміло, що далі буде дуже важко їм втримувати ситуацію. Реакція була дуже швидкою.
Так, два куба адреналіна вже є. Назад і два куба. Що, ще один? О, бля. Возможно, стрелять. Вони стріляють у своїх братів і сестрів. После смерти Негояна и после смерти троих участников Майдана, когда абсолютно четко было понятно, что эти события уже не останутся бескровными, и власть не пойдет ни на какие уступки. В Украине человеческая жизнь обесценилась. Вот гибель первых ребят с Майдана, она показала, что никто ни с кем не считается, и вот этот статус-кво был нарушен. The main two things which shocked me that at some point people lost sense of humor on Maidan, and almost next day they lost the fear of death. This is still something which puzzles me because I cannot decipher the psychological instruments which force people to forget about security, safety, about their personal life, personal obligations to their families and to the close ones, and how they become ready to die for the country, which was always corrupt. Один из лидеров еврейской общины обратился ко мне напрямую. Карта антисемитизма в Украине разыгрывается сегодня русскими СМИ и русскими российскими службами. Показывая лицо восставших, показывали лицо майдановцев как лицо оголтелого антисемитизма. Перестать быть инкогнито для того, чтобы показать, что у Майдана совершенно другое лицо и никакого антисемитизма де-факто в нем не присутствует. Это был достаточно мощный ответ Майдана, то, что я снял балаклаву. Это стоило того. Найскладніше, про що я тоді думала, а чи можна пожертвувати заради України своєю сім'єю? І це завжди в мене було питання, я на нього не знаходила відповіді. А під час Майдану, коли вже зайшло в цю дуже екстремальну фазу, воно виявилося, що просто ти перестаєш думати. І якось душа стає до цього, не сприймає вже нічого. Таке рішення тоді приймало чимало насправді родин в Україні, тому що я бачила, як стояли родини на Майдані 19-го числа. Реально стояли жінки поряд з чоловіками, поряд з дорослими дітьми, поряд з сестрами на одному майдані і думали, що вони не доживуть до ранку.
Харківський, які якраз почали надходити перші поранення. Для мене це просто йшов такий потік цих подій, коли і розслаблятись не можна було. Там був скверик в соборі, куди приносили тіла. Там батюшка відспівує. Я відійшов за церкву, почав ридати, ну, прорвало все-таки. Третій день такої напруги, я ридаю, у мене майже істерика, там, дружині дзвоню, кажу, це, кажу, у мене на столі помер зараз, тут у нас вже 13 тіл, тут стріляють. Вона каже, так, все, каже, припинив істерику, соплі витер, ідеш працюєш. Каже, я зараз приїду. Я кажу, не їдь, тут стріляють, все, йди працюю, я приїду. BBC can't independently verify this footage, but video has emerged which appears to show President Yanukovych's entourage fleeing from his luxurious mansion outside Kiev. Насправді ніякої радості з того не було. Я пам'ятаю той день, жодна людина не вітала один одного, тому що ціною цього дня були б загиблі люди. І після того, коли він втік, це було вже настільки все одно. Ну, були люди, які там, ну, зітхнули, може мабуть, але зрозуміло би, що після цього починається щось інше. This afternoon, crowds of curious Ukrainians streamed into Yanukovych's sprawling compound. It's a huge estate. I mean, they say it's half the size of Monaco. Cost millions of euros to make, and a lot of protesters were very unhappy that Yanukovych had such a place to live, given that living standards in this country are so low. An average monthly salary is around 300 euros. What was the level of Yanukovych's corruption? It's hard to compare in hard numbers how Yanukovych ranks with his predecessors, but Yanukovych seems to have been in a class by himself. I've seen one account that suggests in 4 years he stole perhaps $10 billion. Це не дарма назвали Майдан гідністю. Тому що тих людей, які в той момент пішли туди заради України, а частина людей туди пішли для того, щоб відстояти власну гідність. І да, і були ці люди, які готові були померти всією родиною за гідність, але не впасти, що називається, на коліна. Були ті, які це робили чітко заради України. Знов таки, цей Майдан в цьому плані був особливим, що він був за гідність і за Україну. Мамко ж моя, не лай мені. There was never anything quite like the Maidan. There was never a revolutionary movement on behalf of a unified Europe before. People never died in the name of a united Europe before. That never happened. There's never been a movement this far east in Europe, which was chiefly about the rule of law. Calling a Russian invasion of Ukraine. This is a Russian invasion, the U.S. says. It has no doubt these are Russian forces roaming the roads here in Ukraine's Crimea. There was an opportunity that I think Putin saw, given what was going on in Kyiv, to basically return Crimea to Russian control. Within a few days after Yanukovych fled Kyiv, was he saw the appearance of what the Ukrainians called little green men. Combat soldiers who, when you watch them
on television. I mean, they, by the way they handled their weapons, they were clearly professional soldiers, very well trained professional soldiers. They were in Russian combat uniform, but no insignia. Это были российские солдаты или нет? Это были местные силы самообороны. Это были российские солдаты? Это были посмотрите на постсоветское пространство. Но там, они еще там, по, полно формы, которая похожа на форму. Пойдите в магазин вот у нас и вы купите там любую форму. Вы украинцы? Мы? Да. Мы россияне. А почему у вас нет опознавательных знаков? Вы откуда? Потому что у нас форма такая. А в украинские или российские? Российские военнослужащие. Вы российские военнослужащие. The military invasion of Russia to Ukraine and Crimea, it was absolutely predictable. Putin started to think about annexation of Crimea immediately after war with Georgia in 2008. And Vladimir Putin knew for sure that the West would not be intervening in a military sense to this situation in Crimea and Ukraine. What you're seeing in terms of Russian action is really egregious. It's a land grab. You can't find any other instance where a European state has used military force basically to change borders and take territory from another country. В 1994 році в Будапешті відбулася зустріч Сполучені Штати Америки, Росія, Велика Британія, Україна, де був прийнятий меморандум про надання Україні гарантій щодо її суверенітету і територіальної цілісності, тому що вона вивезла ядерну зброю. От зараз, подивіться, про цей меморандум вже забули. Ну, то, що забула Росія, я тут не дивуюсь. Вона все забуває, коли це їй вигідно забувати. So for Vladimir Putin, annexation of Crimea was to give more energy to this myth that Ukraine and Russia are the same nation. And he thought that it would be only beginning, because he planned annex not only Crimea. He really thinks that Ukraine doesn't exist. Having so effortlessly gobbled up Crimea, it's very easy to see that Putin at that point was encouraged to keep going. There's a Russian saying that eating increases the appetite. And I think that applies very much to Putin. Reuters has reported eyewitness accounts of the appearance of Russian army troops without insignia in East Ukraine. After a firefight near the Russian border of the Ukrainian city of Kramatorsk, pro-Russian militants seized the police headquarters. С Майдану начинается. Непосредственно вот было такое вот постоянное ощущение опасности в воздухе. Присутствовал страх. То есть вот это сапог русского солдата, воинствующий русский мир, русские танки. Это было одно из самых страшных. Ощущение того, что то, что творилось в Крыму, оно каким-то образом его пытаются сделать и в Донецкой области. This is Gorlivka. They're storming the building, throwing rocks through the windows, and the police inside are throwing out smoke grenades and stun grenades. When I was watching the Russian invasion of eastern Ukraine, for me it was deja vu. Not that long before, I had finished writing a book about the Stalinization, Sovietization of eastern Europe in 1945. And the methods were exactly the same. It was this what Russians call maskirovka, pretend that they aren't really Russians, create fake political parties, create fake slogans, recruit local criminals to undermine what existing power there is. This is what the pro-Russia revolution in eastern Ukraine looks like from the inside.
So the idea was to create the semblance of a separatist movement, persuade a few people to join it, persuade the outside world that that's what it was, all under the guise of it being in a de facto Russian invasion. And, you know, of course, now it's more than clear that that's what it was. Ну и, наконец, вопрос, есть или нет у наших войск на Украине. Говорю вам прямо и определенно. Российских войск на Украине нет. Здорово, браты! Привет, Улан-Удэ, Читай, Ясногорск, Агинск, Кусочи. Победа будет за нами. Родина, свобода, Путин. Всем привет. Новосибирск здесь. Ну, тоді взагалі мало хто сподівався, що уряд протримається більше, ніж декілька тижнів. Казна пуста, одні тільки кредити, які немає чим віддавати. Армії немає, міліції немає, місцевої влади немає, центральної влади немає, немає нічого. Потому что армия совершенно была не готова к войне. Это по существу была не армия, а какой-то вооруженный плохим оружием сброд, где все было продано или разворовано, или людей нормально не одевали, не кормили, тем более не обучали. Никто не летал, не стрелял. Вообще непонятно, для чего была армия. Армия все время для Украины была, как знаете, как уродливое какое-то нелюбимое дитя. Вот такая была украинская армия. Что же произошло во время этой войны? Произошло вооруженное продолжение Майдана. Рішення було прийнято ще на Майдані – активно брати участь у бойових діях. Тут треба було вишколюватися, бракує досвіду, що бракує елементарних навичок. Ми зідзвонилися з побратимами і збиралися на вишколи. Стріляють, бігають. Готуються. Тому що прийшло розуміння, що рано чи пізно все одно треба бути готовим. Я розумів, що рано чи пізно я буду тут, тільки єдиний у мене питання стояв. В якому підрозділенні? Армійський батальйон організується, нужен комбат, нужен чоловік з воїнським званням майор. А, мінімум капітан. Ну, як-то так. Є у вас воєнні? Є воєнні. Будешь комбат? Ну, конечно, буду. Ну, надо, значит, буду. Практически 150 человек было добровольцев записано в батальон. Ну, на бумаге пока не официально. Вот, ну, было. Ребят, не будет ни шмоток, ни жрачки, ни зарплаты, возможно, даже оружия не будет. А задачи будут самые конченые. Кто готов? Я Артюнов Алекс Сергеевич. Вот те, кто делали шаг вперед, те становились в строй. Кто оставался в строю, они уезжали дальше в военкомат. Назад. Слава Украине! Героям слава! Итак, ставлю строк. Контингент разный. От 22 до 58, 59 до 60 лет. География, откуда пришли, вся Украина. Но есть крымчане. Есть в Донецкой области, есть в Луганской области, есть в Ивано-Франковской области, Львовской области. Есть, грубо говоря, от безработного эмалера до банкиров. Есть ребята с законченным средним образованием, а есть с двумя высшими. Ребята, которые приехали, каждый по своей причине. Сюда приехали по большому счету. Кто-то ради детей, кто-то ради своего дома, кто-то ради своих будущих перспектив. Я сейчас бьюсь, а не такой.
Они уже раз попали Насте, короче, в ферму. Ай, дальше несут огонь. Понял, понял, сейчас корректировать будем, подожди, дальше, Саня. Дальше, дальше. Бля, да не орите вашу мать. Петляли. Когда мы начинали воевать, извините, карты старые, артиллерийского средств разведки нет. Пробили 200, 300, 400, вон минами долго. Если бы не было волонтеров, не было бы добровольцев, у нас бы сейчас над Киевом реял триколор. Кто, сука, продавил мою карту? Знаете, есть такая старая поговорка. Украинца очень долго можно гнуть. Но как только он касается лбом земли, он разгибается, и тогда его уже никто не остановит. Ukraine's army has launched an aggressive military operation as the government tries to regain control of several towns. Ukrainian army have been setting up their positions on the road into Slovyansk, checking vehicles. I think Putin's original goal was to divide Ukraine. What he didn't expect was a pushback from the Ukrainians. After Crimea was so easily conquered, he expected to walk into Odessa and other cities and have exactly the same reaction. And I think what he has never understood, and this has always been hard for Russians to understand, is that there is such a thing as a Ukrainian national identity. There are reports that the Ukrainian army moved forward this morning, but we've heard from reporters that Russian groups have re-established positions. 17 часов 5 минут. Украинское время. Ну, а сейчас начинается первый час нашей ежедневной программы, которая имеет рабочее название «Киев-Донбасс». Ukraine has become a testing ground for the Russian military. But with one very significant modern circumstance, additional condition, and that's the propaganda war. When I look at what the Russian propaganda is spreading, I wonder the power of Photoshop. How Photoshop can be very easily used to distort the picture. The massive lies spread by the Russian propaganda, even before the war started, were a key factor in destabilizing the situation in Ukraine. During the 3 months of armed clashes in the Donbass region, the Kyiv authorities have not been able to quell the uprising of the people's militia. Inept command, thousands of dead soldiers, and a critical shortage of funding does not give the Kyiv regime any hope of winning. Why do Americans need this war? All wars have a propaganda and disinformation element. This one is nothing new. What we've seen over the last 2 years is a massive propaganda campaign and a very, very successful disinformation campaign. Russia does not only protect its national interests, but seeks to prevent the outbreak of World War III. The Russians understand Western media far better than the Western media understands itself, and they play to the Western media's short attention span. And if you keep track, you'll see actors and actresses playing different roles in different places. They just move from one place to another. А эти националисты продают. Это не националисты, Европе, значит, это нации. Если разобраться, ну пусть сидят там, ну, а то научим лапшу и лаптями хлебать. Они давно не нюхали сапог русского солдата, забыла? Да, я хотела сказать, что мы, киевляне, пришли сюда для того, чтобы убрали этот безлад весь с Майдана. If you keep track, you know what's going on. But in the flood of events, what happens is the Russians do that, and then they do something else. And each is treated as a separate story or ignored as part of the noise. As long as the Russian government can always have its message out there, it will get it covered. As outrageous as it may be, statements that are just simply untrue. Улыбка Обамы – фирменный знак современной американской политики. С сияющей улыбкой Обама следит за своими гражданами и своими союзниками.
улыбаясь, Обама продолжает разжигать гражданскую войну на Украине. Его лицемерная улыбка всегда будет означать только одно – где-то скоро начнется война. Інформація, яка знищує реальність. І отут росіяни майстри. Тобто вони будують паралельну реальність. Краще, ніж росіяни, брехати ніхто не вміє у світі. В студії Євгенія Рянцева. Информационная служба Life News продолжает знакомить вас с наиболее важными событиями в России и мире. Ополченцы сообщают, что им удалось сбить еще один транспортный самолет украинских военно-воздушных сил. Это произошло над городом Торез, самопровозглашенной Донецкой республики. Эти территории контролируют ополченцы. А там что, что-то упало? Что такое? Тина, тихо. Это что такое вообще? Я не понимаю. Автобус? Нет. Самолет, вертолет. Там еще люди. Женская. Женская. Ну крашеная. А? Ну крашеная. Телефон нужен. Не смотри. Да? A Malaysian airliner with 295 people on board crashes in eastern Ukraine. We'll be live across the world assessing the impact of this disaster. Malaysia Airlines s'est écrasée dans l'est de l'Ukraine. Van Malaysian Airlines zaten meerdere Noord-Hollanders. 11:00 马航加波音777客机在靠近俄罗斯边界的乌克兰。Ukraine horei greyuduk matam. Ukraina 东部で起きた Malaysia 機墜落。Local time, bound for Kuala Lumpur. Roughly 3 hours later, Ukrainian air traffic controllers lost contact with the plane. Kremlin-backed forces boasted online of shooting down a Ukrainian military transport plane before hastily removing the posts after realizing minutes later they had mistakenly shot down the international passenger flight. Passengers on board that plane were from all over Europe, Asia, even Australia, but most of them on board, 154 of the 295 on board, were Dutch. Also disturbing reports that as many as 80 children could have been on board. Another disturbing layer to this already horrific story. Я понял, там держите оцепление, гражданские не пускайте. Раскрывай. There were truly horrific pictures of people from Donetsk and Luhansk raiding the wreckage from this downed plane. Australia. Had this gone on for very long, it would have become obvious to everyone, I think, if nothing else had occurred, that the Russian government bore ultimate responsibility for this. But it didn't happen that way. Новый поворот в истории с крушением малазийского Боинга в Донецкой области. Появляются очередные свидетельства в пользу версии, что лайнер мог быть сбит украинским штурмовиком. Вероятной целью украинской ракеты, попавшей в малазийский Боинг, мог быть самолет президента России. Особенно удивил один снимок. Новенький, как будто только из печати паспорта пассажиров. Ясновидящая Валентина Сердюк уверена, среди обломков самолета они появились лишь после падения. When the Malaysian airplane went down over Ukraine, that was something they didn't plan. They didn't mean for that to happen. And so they just throw up a lot of messages. The Americans did it. You know, the Americans did it. The CIA did it. It was the same Malaysian plane that went down over the Pacific. The CIA dredged it up, filled it with corpses. They have these ideas, and then the point of these ideas is not that anybody believes them, but that somehow a real tragedy involving real human beings becomes just a media event. Returning to the Netherlands, where their tragic journey began, the first of the victims of flight MH17. 40 bodies, all of them yet to be identified. Carried out of the cargo planes with the dignity and respect they deserved. It took the shooting down of a Western airplane
it took the deaths of Europeans and Australians to really wake the West up to what Putin was and to the lawlessness that he represented, and to the fact that that was really dangerous, not just for Ukrainians, but for everybody else. Ця трагедія перевернула уяву про те, що відбувається в Україні. Всі зрозуміли, що там дійсно російські війська. То світ пробудився. Так трагедія продовжується далі. We ask our partners not to lift sanctions until Ukraine takes over the control of its entire territory, starting with the east of Ukraine and ending with Crimea. Crimea was, is, and will be a part of Ukraine. Mr. Putin, you will never win the fight against the nation, United Ukrainian Nation. Аеропорт. Так, були бойовики на нульовому поверсі. Закидали гранатами, якби, як кажуть, позначили свою присутність масову. А масово це значить, нас було 5 чоловік. Ми відстрілялися, показали силу. Це перші батальйони, які були зібрані, які були боєздатні і в яких був дух. Вони знали, за що вони борються. Іти і перемагати, і забирати. Повертати назад свою землю. Добровольчі батальйони – це не тільки ті, які взяли зброю в руки, а це ще й мільйони українців, які стали волонтерами. Вони постачали все, починаючи від бронежилетів і касок, і завершуючи навіть оптикою та й самим озброєнням. На початку війни добровольці фактично були на утриманні українських громадян. Держава взяла на себе функцію придбання важкої техніки, озброєнь і амуніції. Створено нове українське військо. Фінансувалося волонтерами і просто громадянами країни, які купували військові облігації. Після 2014 року, після Революції Гідності, вся країна і кожен українець почав відповідати в цілому за державу. Я думаю, що ми встояли тільки тому, що ця війна стала народною. Морально такого духу жодна армія в світі не мала. І не має, і не буде мати.
віра в те, що ми переможемо, наробила чудеса. Саме народ зберіг державу. І народ приведе її до перемоги. На той час йшли накатом. Слов'янськ, Краматорськ. Не за одним місця звільняли. Ввечері приїхав генерал і каже, так, завтра штурмуємо Іловайськ, піде армія, піде гвардія, вам треба буде позачищати. Зачистка, тобто, власне, те, для чого ми готувалися. Вночі Іловайськ весь палає, ми думаємо, ну це наші ж. Працюють, це ж наші зараз там як дадуть їм, а потім як... Підемо і звільнимо. Вранці вирушили. Каже, ввечері повернетесь. Заїхали в Іловайськ. Стоять попалені повністю автобуси БМП Донбасу. Не знав, що там утворюється котел. Неконтрольований кордон був однією з головних причин, через яку сталася і Іловайська трагедія. Нагадаю, поки наші батальйони займали місто Іловайськ, росіяни зайшли з тилу важкою технікою і взяли у кільце тисячі українських бійців. Увесь цей тиждень наші виходили з оточення. Через гуманітарні коридори, які обстрілювалися не менше за передову. Скільки людей полягло, ми не знаємо досі, бо частина бійців опинилися в полоні. Втім, очевидці кажуть, що бачили поля, вкриті тілами. Мій командир приймає рішення, що будемо вириватися. І пішли. Спочатку знялася тріскотня із стрілецької зброї, потім почали вони з АГС, почали міни, гранати АГС. Тут затягують, я їду, я десь кілометрів 20-30 на годину їду, щоб можна було, хлопці десь підхоплюють, когось закидають, хтось там шкутильгає, десь поранений сам падає на машину. Вибух, машину підкидає, хтось випав, хтось заліз. Ну, то десь це кілометрів 40 цього жаху. Вибухи, стрільба, все свистить. І я намагаюся якось так от просто все, дим, вогонь, незрозуміло, куди всі їдуть. Якась паніка, крики, поранені, биті. Тут вибух під нами.
Цій машині з життям я вдячний тим моїм друзям, які її купили. Якби її не було, ми б з вами не розмовляли. Це однозначно. Тому що якби я не загинув там від куль чи осколків, просто із своєю там, своїм серцем, своєю надмірною вагою, іншими факторами ризику, я просто помер би там від інфаркту по дорозі. Навіть за самих сприятливих умов. А так я вижив. І за Божою милістю вдалося врятувати дуже багато хлопців. Дуже багато. Я дякую всім, хто там. Я дякую всім, хто живий. Бо не був би він, то б лежав би тут більше. Все йде по нашому плану. Він загинув недаремно. І ті, хто зараз там, також недаремно стоять. Вони стоять не тільки за цю перемогу, а за ту перемогу, яка буде через 50 років, через 100, через 200. Вони будуть викладі стояти перед українською державою. Тому що на війні оно как, вот если взять сосну, сосновую доску, да, и пройти по ней железной щеткой. Так вот, война как раз убирает все эти мягкие, непонятные черты. Остались только настоящие, твердые. Меня многие спрашивают, что я здесь делаю, и вообще, я девочка, и здесь мне не место, и какого черта? На что я отвечаю, что по-другому я просто не могу. Но они реально невозможны, я не представляю себе по-другому просто. Официально по образованию я юрист. До этого я должна была бы стать медиком. И нам приходилось выступать как психологом. Как говорил уже потом мой супруг, я потом осознал, насколько все-таки здорово, что мы поехали. Я пытался ее оставить дома, но нифига. Я сам уже хватался за голову и придумал 158 причин, как бы ее не взять, но она меня перехитрила. Она была рядом, и я очень благодарен ей за то, что она была рядом. Не знаю, как это выразить? Успокаивающе. Перезавантаження цієї осені чекає на український парламент. Комбати, журналісти, волонтери, зірки шоу-бізнесу. Кого тільки немає серед перших номерів у списках політичних сил. Despite the war, despite everything, the main problem in Ukraine is the rule of law. And if that problem could be solved, then not only would all the other problems in Ukraine fall into proportion or solve themselves, but also that would be the best possible result for the rest of Eastern Europe, or for that matter, just Europe. Because Getting over the hump from corruption to rule of law is a lot harder than having a revolt or a revolution. Зараз мені здається, що наше місце всіх молодих людей, які є в парламенті, об'єднуватись і йти до своєї мети. Майдан не був результатом. Результатом може стати реальні речі, які будуть покращувати життя не тільки тих, хто пройшов парламент, а всіх людей. Я думаю, що це наша місія. Дякую. Дуже вам дякую. О, уже кто-то пришел, даже Антоха заходит. Мають бути речі, які спонукають людей до того, щоб вони боролись з корупцією. Якщо вони побачать, що є хоча б одна галузь, хоча б одна, і ми доводимо, що це реально не платити хабарі, от як в нас зараз є з поліцією. Може, ми спробуємо дати шанс тим, хто вірить, і зробимо ставку на те, що чоловік чесний, правильний, хороший і новий, а не на те, що він опитний і працював в системі. Я думаю, що через 3-5-7 років
Будете рассказывать своим делом, что, детям, что при вас создавался департамент полиции, или там появился ваш шериф, так будут теперь называться участковые. Когда они уже выйдут на улицу, мне уже не надо ничего рассказывать. Вы уже увидите, как они работают. И вы поверьте, что, ну вот, я очень надеюсь, что даже те, кто сегодня не верит, сильно не верит, или там скептически относится, вы будете радоваться, видя этих полицейских. Вот я просто это знаю. Я в это очень-очень верю. Ще 8 місяців тому вони всі ходили по вулиці поодинці, і кожен з них вважав, що він точно чесний, а всі інші не чесні. І що таких більше немає. Коли ти їх збираєш в купу, саджаєш в одну аудиторію, і вони розуміють, що вони не одні. От зараз в країні десь там 16 тисяч буде, так? Тим паче, що можна говорити про те, що в Україні все-таки стало модно бути патріотом. Це найважливіше, що нам зараз потрібно. Тому що, знов-таки, ця війна для того, щоб ця країна існувала, щоб Україна існувала. І, до речі, нічого не може бути насправді важливішим. Хочеш, ти не хочеш, навіть якщо ти в цій владі, або в парламенті, або в уряді один день, ти відповідаєш за все, що робили з дітьми. І ти винний, ти один з них, ти корупціонер, ти людина, яка зруйнувала країну, тому взагалі входження у владу – це процес самознищення. Тобто це просто цим треба змиритися. Та мені йде! Я з тобою на революції був, я знаю, тіхо. А тепер я захищаю державу Україна. Що ви робите? Та будете працюєте? Ні. А що ви тут робите? Чому ви кидаєте в наших хлопців? Вони в Слов'янську стояли, вони в Маріуполі стояли. За кого вони воювали? За Україну! А ти за кого зараз? Вони! Захищаю Україну! Брат. Що ви робите? Мій брат зараз у міліції! Ми боремося з корупцією! Він повітря в міліції! Він загинув, як вулицю мене! Я дуже любила завжди позитивним чимось ділитися. Давайте, вбивайте мене! Давайте! І я постійно боюся. Я боюся за цю країну. Дуже боюся. І найбільше, мені здається, важко, це якраз перемогти той песимізм, який є в багатьох людей. Будь-яка революція, вона повинна потім переходити в стадію еволюції. Тобто постійних змін. Постійних змін, які потребують неймовірних щоденних зусиль. А в наших реаліях – надзусиль. І на це йдуть не місяці. І навіть не роки. Інколи на це йдуть десятиліття. А в країнах сталої демократії на це пішли століття. Ukraine faces a very difficult future. They have these two big challenges. One is they've got to restructure their economy, do political decentralization. There's a lot of things they need to do to make Ukraine a state that functions better in terms of meeting the requirements of the population, and they have to do it while they're engaged in this military conflict with the separatists and the Russians in the east. Битва за аэропорт была главной битвой этой войны. Как будто именно в аэропорту, именно там ты выполнишь свой долг перед Родиной полностью. Осада продолжалась 242 дня. Это был такой украинский Сталинград. Давай! Бей! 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 Бей!
конце концов, командование, по-моему, не могло решиться на то, чтобы эвакуировать аэропорт, потому что оно понимало, что те, кто его защищает, не хотят, чтобы их эвакуировали. Сопротивление ради сопротивления, вот этот манифест бесконечный того, что украинцы готовы свою родину защищать до конца. Что ими руководило? Вот это дух Майдана на войне. Привет! На самом деле, цена колоссальная просто. И мы еще очень долго будем расплачиваться за это. Это искалеченные жизни. Это искалеченные поколения. И не одно поколение. Физически и морально искалеченных людей. Цена заплачена. И еще будет платиться не один десяток лет. Цей слід трагічний. Ну, це так рана для всієї нації. Це те, що ми можемо забути фізично, але те, що будуть пам'ятати люди. Всі лозунги за останні два роки зводяться до одного. За що гинули люди? Помінялись. Майдан нас поміняв. Мене лично. Если мы в армии за год прогресс сделали, то государство можем сделать, ну, не за год, ну, пусть 5, 6, 10 лет. Но к этому надо стремиться, это надо делать. Для мене Україна зараз – це такий прообраз, можливо, маленький, європейських Сполучених Штатів. Коли тут є настільки багато різних просто течій, як ми хочемо в цій історії просто об'єднати їх і змусити визнати щось єдине в собі, окрім одного? Це єдина країна, у нас єдині цінності. Це, мені здається, більш високі цінності, ніж ідентифікувати до одного по крові. The Ukrainian society is united more than before, and it was consolidated by Maidan events. They are together, and it doesn't matter whether they are Jews, Greeks, Bulgarians, Hungarians. I mean, the only way forward for Ukraine and the only way towards Europe is to build political nation where everybody feels equal and everybody feels Ukrainian as the in England, everybody feels British, whether they're Indian, Pakistanis, ex-Polish people, ex-Russians or English or Scottish. Ukraine's become a piece of a bigger struggle, which I think is really going to be about the future of European democracy. Can European democracy even survive into the 21st century? Ukraine is really the first step in a Russian attempt and effort to undermine and destroy the West. And this is said openly in Russia. This is not
You don't need to be a conspiracy theorist to think that. Ukraine is an illustration and a demonstration of Russia's national goals. Precisely for the reasons that Putin fears and opposes the rise of a democratic, prosperous, rule of law Ukraine, we should be doing everything we can to encourage it. I am convinced that the path to democracy in Russia goes through Ukraine. Нам предстоит бороться за независимость нашей страны, в ее территориальную целостность. Нам предстоит вернуть отобранное у нас силой, коварством части нашей страны. Без сомнения, нам придется возвращать Крым. И здесь нет ничего личного, просто это часть нашей страны. Просто бейсбол. Не могу себе позволить оставить тот процесс, который я начал. Да, сегодня это достаточно пасмурно выглядело, но это болезненный процесс. Но мы придем к этому. Діти, увага! Тиша! Діти, всім привіт! Я дуже радий всіх бачити. Ми з вами розстались з ким уже півтори року тому в підготовці до вистави. Є одне велике до вас прохання. Підготувати, ми зробимо невеликий конкурс і зробимо таку програму для наших бійців і для поранених. Я ще не знаю, в який це буде формат. Це залежить від того, які історії ви принесете, що ви захочете розказати цим бійцям і дітям їхнім. Гаразд? А ми зустрінемося, буде більше часу, ми тоді поспілкуємося вже, але наші найближчі плани ви почули, батьки також почули. Так що мусимо відходити, як війна далеко не закінчена, але якраз заради цього майбутнього ми і воюємо, щоб воно в нас було. Так що, діти, ляпаємо, йдемо за пряниками. Бреш, я дуже чітко знаю, чого я хочу. І у мене немає жодного бажання, до прикладу, знаходитися постійно на передовій чи вишколюватися. Цим мають займатися професіонали. У мене немає жодного бажання бути в парламенті, ще десь, і займатися законотворчою діяльністю. Цим мають займатися фахові люди. У мене є величезне бажання якраз закінчити цю дитячу виставу з ним. І тут я зрозумів, що є різниця між боротися проти чогось – це негативний вектор, руйнівний, і боротись за щось – а це якраз творчий вектор. Ми не боремось проти Росії чи проти людей, які по-іншому думають. Ні, ми боремося за свою державу, за майбутнє для цих наших дітей. Четвертого.